Ну що ж, наразі літо, і хоча на вихідних дощі принесли нам доволі багато прохолоди, однак в цілому пляжний сезон ніхто не відміняв. Ми думаємо, що скоро буде потепління, і він знову вибухне з новою вибуховою силою. А це означає, що і певні небезпеки з'являться в житті людей, адже плавання і перебування на воді – це завжди певні ризики. Так, поспілкуватися про правила безпеки на воді ми сьогодні запросили в студію Анну Абдулову, спортсменка, навіть бронзова призерка чемпіонату України. Доброго вам ранку. Тож скажіть, будь ласка, на що слід звертати увагу тим людям, які, по-перше, не вміють плавати? Який їх перший повинен бути похід у воду? Як себе поводити на воді, якщо людина взагалі не вміє плавати? В першу чергу, треба відмітити, що не потрібно бути самонадійним і вважати, що я зараз стану, пропливу полріки без підготовки. Навчусь так, в процесі, так? Такого нереально сделать. И это в первую очередь. Во вторую очередь, никогда не заходить в воду, если нет поблизости людей. То есть одному купаться не стоит, потому что ты никогда не знаешь, что тебя может ожидать. Не плавать в незнакомых тебе местах, потому что под водой может быть все, что угодно. Не прыгать с берегов крутых, если ты не знаешь местности. В целом, такие все абсолютно, мне кажется, базовые знания, навыки, просто их нужно исполнять, а не просто знать. Це стосується не лише тих порад для тих людей, які взагалі не вміють плавати, а для тих, які також вже вміють плавати, так? Да, потому что очень часто, кстати, те люди, которые даже умеют плавать, могут погибнуть на воде просто из-за своей самонадеянности. Ну, а от взагалі, ось людина рік не плавала. Там, можливо, минулий сезон вона завершила непогано. Вона там плавала ледь не щодня, пам'ятає, що пропірнути можна ледь не піврічки. І ось рік не плавала, і зразу з розгону там хопи. От, можливо, потрібні якісь спочатку там вправи, щоб розігріти організм, от якось підготуватись ну, до плавання. Ну, якісь там спеціальні упражнення, я думаю, може бути і не стоїть, але дійсно потрібно учитувати перепад в температурі, воздуха і води, і если особенно это начало сезона, нужно сначала, конечно же, зайти в воду, хотя бы по колено можно обтереться, просто дать организму адаптироваться, потому что ты никогда не знаешь, если вода холодная, и тебе будет тяжело дышать. Это все что угодно может случиться. Поэтому лучше нахрапом не брать, особенно первые разы. А яка взагалі фізіологічна реакція організму? І, можливо, ви знаєте, чому відбувається, власне, ну, от судоми, та, коли хапає м'язи, це в зв'язку з чим відбувається? Чаще всего це із-за перепаду температур у простих людей. Например, у пловцов может и судорога схватить, и какая-то просто была мышечное перенапряжение. Можно от бортика не очень удачно оттолкнуться, тоже всякое бывает. Но в целом чаще всего это перепады температур, либо недостаток каких-то микроэлементов в организме. Чи є якісь небезпечні місця, от саме в Житомирі, на які, куди б ви не радили ходити плавати людям? Чесно, небезпечні дуже. Чесно, не можу так сказати, але все-таки потрібно розуміти і знати інформацію від кого? Від водоканалу, да, наверное, который проводит, кто проводит у нас исследования по воде, где можно, да, Держпродспоживслужба, да, да, вот нужно прислушиваться, где можно плавать, где нельзя, в плане наличия какой-то бактерии, не бактерии, цветения, потому что, например, я не могу плавать в воде, где есть цветение, я сразу заболеваю, это тоже надо учитывать и не потерять там две недели. А вообще, просто нужно знать, где ты плаваешь, потому что в воде могут быть всякие небезопасные предметы, и это надо учитывать. Но я, например, по личному опыту скажу, что я очень настороженно отношусь в местах рыбалки, потому что у меня был случай, когда мой друг запутался в рыболовных сетях. И это было достаточно неприятно, хотя мы все с опытом, но это даже для нас очень неприятный момент. Ну, а взагалі ось триатлоністи. Взимку зрозуміло, в холодну пору ви тренуєтеся в басейнах, да, так? Да. А влітку? Ви там тренуєтесь, чи ви от ходите на водоймище в Житомирі, якщо ходите там на які? Ну, в сезон у нас літній вид спорту, тому да, в сезон ми стараємося отрабатывать какие-то элементы плавательные в открытой воде на тренировках, потому что у нас соревнования все в открытой воде, в любом водоеме. Но в любом случае, наверное, 70% тренировок все-таки в бассейне и 30% на открытой воде летом у нас проходит. То есть не так много,
як слід думати. Ну, от ми, до речі, провели опитування житомирян для того, щоб з'ясувати, наскільки високорозвинена культура у нас і розуміння людей про те, наскільки потрібно дотримуватись правил безпеки і що вони про це знають. Власне, пропонуємо зараз послухати їхні відповіді. І ви дотримуєтесь правил безпеки на воді? Звісно. А які вони ці правила? Не запливай за бики. А якщо ви плаваєте на кар'єрі, наприклад, на Богунському чи Соколовському? А я не вмію плавати. Я тільки по берегу ходжу. А таким чином правила дотримані? Да. Якщо не вмієш плавати, то глибше не заходиш, логічно. Наскільки глибоко можна заходити, якщо не вмієш плавати? Ну а як же? Завжди. Ну яким чином? За буйки не запливаю. А якщо ти плаваєш на кар'єрі, там їх немає, там просто суцільне дно на 100 метрів вниз? Беру з собою круг такий в вигляді качечки, знаєш, такий, щоб не втопитись, не дай Боже. Да. А яких саме? Ну не треба. Я взагалі дуже боюсь плавати. І, ну, взагалі, наприклад, в нашій річці я взагалі не купаюся. Чому? Ну, тому що вона грязна. Чому? Там скиди були невеличкі, синього кольору, дещо щось там, пінка плавала. Тому я взагалі працюю в туризмі, і тому, ну, звичайно, стараюсь десь подорожувати. А я думаю, ви як представник сфери туризму не плаваєте. Ні, тому я подорожую в Туреччину, в Єгипті, тобто там більш безпечніше плавати. Там же море, хвилі. Солена вода. В Єгипті, наприклад, це взагалі дуже солена вода, що там така концентрація солі, що вона тебе тримає. І тому краще їдти відпочивати за кордон. Окей, це було майже на правах рекламу. На жаль, чи на щастя, не вмію плавати, тому я навіть боюся їздити на водойми. І тим паче ми можемо подивитися на якість наших водойм. Вони брудні, просто навіть страшно туди заходити. Тут не треба дотримуватись ніяких правил. Ну, а наскільки близько можна підходити до водойми, якщо, ну, от не вміє плавати людина? Які правила безпеки в такому випадку? Знаю, що є ось такі обмеження, але, скоріш за все, метрів на 5, як роблю це я. Щоб хвилею не знесло. Щоб вітром воду не занесло, я ж такий худий. Ні, ну, у нас на кар'єрі бувають там сильні припливи, енергія там місячного припливу, прибої. Да, або п'яні люди, які можуть тебе туди штовхнути випадково. Так, звичайно, дотримуюсь. Правда. Яким чином? Я не купаюсь у нас в Тетерєві. В зв'язку з тим, що моє здоров'я для мене більш важливіше, ніж просто покупатись. Я можу позагоряти, але не купатись. Ну, а де ж ви купаєтесь? Да, в басейні. А які правила? Ну, є там правила безпеки в басейні? Так. На воді саме? Так. Плавати поряд з чоловіками. А ти тими, які вміють плавати? Чи які? Звичайно. Ти просто, аби був чоловік, головне, щоб поруч. Спочатку потрібно подивитися, хто вміє плавати, а потім тихенько підпливти. Так. І обов'язково круг найдеться. Ну, ось ми послухали відповіді житомирян. Анна, скажіть, а ви теж так починали, ну, по свої перші запливи в басейні шукали? Плава там... тільки з мужчиною? Или, шукати не кличе поряд. Ні, так не починала, но на самом деле меня так порадовали, очень веселили некоторые ответы, особенно последний. Надо взять на заметку, кстати, многим. Не, ну, какая-то доля правды в этом есть. Действительно, если вы не умеете плавать, и если вот у вас эти первые шаги, то, конечно же, нужно плавать с кем-то, не одному ни в коем случае. А наскільки я небезпечна? От я спостерігала там часто, наприклад, якщо якісь там новини десь ідуть, чи просто навіть в художніх фільмах показують, як іноді люди, які не вміють плавати, хапають людину, яка поряд, і починають таким чином і самі тонути, і когось тягнути за собою. А ви маєте в виду, коли спасають? Так, да, так, так. Як краще поводитись в цьому випадку? Я, к щастю, не спасала взрослого чоловіка. У мене був случай, коли ребенок чуть-чуть дезорієнтувався, і у нього почалась паніка. В першу чергу, потрібно учитывать те, що дійсно чоловік, який тоне, он находится в таком состоянии шока и абсолютной паники, поэтому чаще всего с ним очень тяжело справиться.
в ідеалі підплити і захватити його під руку, вот, ну, от где-то таким макаром. Но чаще всего это не получается сделать, потому что он начинает тупить вас, и действительно это любити, може... Що робити з тією людиною, яка панікує? Залишити теж її ж не можна, щоб вона тонула. Ну, в ідеалі, я скажу так, тянуть за волосы просто, і все, щоб чоловік не смог тебе никак, никаким боком притопить. Либо за волосы. Есть случаи, когда прям надо успокоить человека там не словесно, а так вмазать ему, чтобы он успокоился. Ну, знаете, когда очень, очень сильно срабатывает вот этот инстинкт самосохранения, действительно очень тяжело сама. Ну, а что робити, якщо от у того, хто тоне, ну, там, наприклад, у чоловіка, да, стильна зачіска в стилі яда, ну, Влада Ями, так от. Влада Ями. Немає. То сказали, що потрібно відключити людину. Відключити, а ну, якщо він там прям совсем неадекватен, то можна і відключити, якщо ти сам зможеш відключити. Я не знаю, или я смогу. А, тобто, можливо, буде простіше його витягти, якщо він просто нічого не буде робити, так? Звісно. Но чаще всего так не получается. Обычно люди просто за тебя хватаются в прямом смысле, как за соломинку, и пытаются на тебя взобраться. Ну, тому краще все-таки такого не допускати, правильно, і да, ну, одразу якісь техніку безпеки знати і дотримуватись правил техніки безпеки. Це зрозуміло. Да. Ну, доволі цікавий триатлон, цікавий вид спорту, так? Ви їдете на велосипеді, ви біжите і ви плаваєте. І от у нас є теж таке цікаве запитання. Глядачі, до речі, ось нам ставили, поки ми слухали опитування. От, чи як правильно? Чи можна спочатку, наприклад, пробігти ранковий крос і потім відразу піти в воду? Наче розігрівся відразу в воду, а інші пишуть, що це не дуже добре, бо організм може на це якось там не дуже добре відреагувати. Ну, лучше, конечно, не с разбегу, если это не соревнование, потому что триатлон тоже есть разновидности, есть когда соревнование, когда меняется поочередность, например. Ну, зазвичай же ж ви, здається, починаєте саме з того, що заплив, потім велосипед, і потім ви біжите. Да. Ну, есть очень много разновидностей. Сейчас, например, есть называется соревнование swim run, когда ты поочередности плывешь, потом выбегаешь, бежишь, потом опять плывешь. То есть очень много всяких вариантов есть. Если это не в разрезе соревнований, естественно, я бы рекомендовала чуть-чуть остыть перед тем, как заходить в воду. Но я говорю, если сильно большой контраст в температуре воды и воздуха, все-таки лучше обтереться, чуть-чуть дать себе привыкнуть. Триатлон так швидко розвивається, ще водні велосипеди не придумали, щоб по воді крутити педалі. Я думаю, нас это ждет в ближайшем будущем. А, тобто я так пожартував, а насправді все може бути? Знаете, все може бути. Ну що ж, про правила безпеки на воді, а також трошки про триатлон. Ми сьогодні спілкувалися із бронзовою призеркою чемпіонату України з триатлону Анною Авдуловою.